Сполучені Штати очікують, що перші дві новітні системи протиповітряної оборони NASAMS прибудуть до України вже на початку листопада. Про це заявив міністр оборони Ллойд Остін. На прес-конференції у Пентагоні він також прокоментував можливість надання Україні ракет більшої дальності та ймовірність ядерної загрози від Росії. Про все це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю. Вітаю, Юля. Одна з речей, на важливості надання якої наголошують в Україні, це ракети більшої дальності «Атакамс». Чи варто очікувати такої допомоги від США найближчим часом? Юлія, адресувала це питання сьогодні міністру оборони Сполучених Штатів Ллойду Остіну. Спитали, чи можуть США надати такі ракети, особливо зважаючи на останні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Ллойд Остін відповів, що Україна може вражати майже будь-які бажані цілі, використовуючи вже наявні ракети до «Хаймарс», і тому Сполучені Штати будуть зосереджені, принаймні наразі, на подальших поставках саме таких ракет. Ось такою була відповідь Пентагону на це питання. Що ж до інших спроможностей, Юлю, то Ллойд Остін відповів, що зараз пріоритет США та союзників – захистити небо над Україною, і саме тому вони сфокусовані на наданні Україні систем протиповітряної оборони передовсім. Давай послухаємо його коментар. Right now, what they need more than anything else, Tom, as you know, is... Як ви знаєте, зараз понад усе українці потребують протиповітряну оборону. Протягом останньої зустрічі контактної групи з України ми чітко наголосили на цьому. І деякі країни негайно активізувались та надали такі спроможності. Ми наполегливо працювали, щоб отримати для них системи ПРО NASAMS. І ми очікуємо, що на початку наступного місяця ми зможемо отримати ці спроможності в Україні та тренувати війська. Остапе, зважаючи на чинну ситуацію на передовій, чи вважають у Пентагоні, що українці зможуть повернути усі свої території, включно із Кримом? Юлію, це питання також сьогодні пролунало, і дуже цікаво відповідь насправді дав міністр оборони США Ллойд Остін. Він сказав, що українці насправді багатьох здивували, тому що багато хто у світі насправді не сподівався, що зараз українці зможуть вистояти, і не просто вистояти, а давати ефективну відсіч Росії. Пам'ятаємо так, ми, що багато хто давав прогнози про 3-4 дні, які очевидно не справдилися. Ллойд Остін каже, що складно якісь робити здогадки, що можуть робити українці, що не можуть робити українці, але Сполучені Штати будуть продовжувати надавати військову підтримку для того, аби змогли досягти своїх цілей Збройні Сили України. А що відбудеться, хто знає. Давай послухаємо, що він каже. Я б не хотів спекулювати про те, на що здатні українці. Я вважаю, що вони перевершили очікування більшості людей. І їм це вдалося, тому що ми та міжнародне співтовариство дійсно наполегливо працювали та дуже швидко надали їм можливості, необхідні для захисту своєї суверенної території. І українці це використали дуже-дуже добре. З точки зору цілей, то українці повинні окреслити свої цілі. Ми за них цього робити не будемо. Знову ж таки, вони захищаються, борються за захист своєї суверенної території. Ми збираємось продовжувати підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно. Остапе, інше питання. Через загрозу потенційної ескалації тема переговорів цього і минулого тижня почала частіше лунати в американських ЗМІ. Як оцінюють перспективу переговорів у Білому домі? Юлію, в Білому домі кажуть, що, звісно, не можуть передбачити, коли і як закінчиться війна, закінчиться російське повномасштабне вторгнення в Україну. Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки, коментуючи переговори, сказав, що зараз жодна із сторін не готова сідати за стіл переговорів. Росія не готова, тому що просто не хоче. Очевидно, що Путін бажає продовжувати далі свою агресію. Україна не в становищі вести переговори через те, що зараз зосереджена на контрнаступальних операціях і важливо сфокусуватися збройним силам саме на цьому, прокоментував Джон Кірбі. Що ж до того, коли ці переговори можуть відбутися, то він і яким чином, то каже він, що це вирішуватиме лише український народ і українська влада. Завдання Сполучених Штатів – підтримувати Україну військово до того моменту, коли вона вважатиме, що це буде можливим. Ось його коментар Джона Кірбі. Our job. Наша роль полягає у тому, щоб переконатися, що ми продовжуємо підтримувати Україну на полі бою, щоб, коли справа дійде до переговорів, президент Зеленський також міг досягнути успіху. Саме він має визначити, як виглядатиме успіх. І він має визначити, про що він бажає або не бажає вести переговори з росіянами. Але цей момент ще не прийшов. Тож ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він має інструменти та ресурси, необхідні
необхідні для успіху на полі бою, тому що успіх на полі бою безперечно допоможе та вплине на будь-які переговори в майбутньому. Остапе, якщо коротко, чи занепокоєні США зараз плановими ядерними навчаннями, які проводить Росія? Юлю, кажуть в США, що наразі не бачать ознак, що ці навчання можуть слугувати якимось прикриттям для ймовірних атак, але підтверджують, що дуже ретельно стежать за ситуацією, стежать так, наскільки це взагалі можливо, Юля. Дякую дуже, Остапе. Нагадаю, на зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.